У студії Діана Коржук. Вітаю. Правила надання медичної допомоги жителям області не зміняться після того, як медзаклади підпишуть договір з Нацслужбою здоров'я. Про це кореспондентом Суспільного розповів директор обласного центру екстреної медичної допомоги Ігор Бойчук. За його словами, договір про медичне обслуговування населення повинні підписати до 31 грудня 2020 року. Більше – Олександр Бокатюк. Фельдшер Володимир Гулик працює в обласному клінічному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф тільки півроку. Чоловік каже, що очікує після підписання договору з Національною службою здоров'я на кращі умови праці та більшу заробітну плату. Робота подобається, напружена, працюємо по добах. Різні бувають випадки, але мені це подобається. Звичайно, що першочергово це звичайно, що зарплата, щоб було достойно оцінена наша праця, тому що стаєш серед ночі, їдеш, не знаєш, що буде, що ДТП чи що, і відповідно хочеться, щоб і себе відчувати матеріально забезпеченим. Євгенія Євчук працює фельдшеркою в центрі 6 років. Дівчина говорить, що хочеться, щоб було більше роботи з населенням, оскільки люди часто викликають медиків в тих ситуаціях, де могли б справитись самі, якби вміли надавати першу невідкладну допомогу. Хочеться, щоб були люди обізнані, щоб вони були обізнані в надання першої медичної допомоги до лікарської. Коли ми приїхали, щоб вони людину не тягали нічого, припустимо, людини елементарний приступ судом, замість того, щоб її просто людину на бік повернути, тримати голову, людині починають в рот всяке непотріб пхати, зуби вибивати і так далі. Я вважаю, що людям потрібно проводити курси хоча б. Просто, щоб ми на вулиці людям показували, люди завжди зацікавлені. Медичний директор обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Бойчук каже, що договір з Національною службою здоров'я підпишуть найближчими днями. На днях, я думаю, ми підпишемо. У плані надання екстреної медичної допомоги для мешканців нашої області практично нічого не зміниться. У майбутньому ми надіємося, що враховуючи те, що зарплата наших працівників низька, особливо це стосується водіїв і середнього медичного персоналу, дуже великий відтік через це. Ми надіємося, що нам в цьому плані зарплата буде у них більша, і ми зможемо затримати працівників для того, щоб нормально працювала наша служба. Ігор Бойчук говорить, що через низьку зарплату багато молодих спеціалістів їдуть за кордон, тому сподівається, що згодом після підписання договору збільшиться і фінансування. Олександр Букатюк, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства стартував у Івано-Франківську. Як повідомила керівниця секретаріату міської ради Наталія Карабин, участь у ньому можуть брати і жителі сіл, що увійшли до Івано-Франківської ОТГ. Також долучитися до проєкту можуть ОСББ, будинкові комітети, житлово-будівельні компанії та громадські організації. 70% виділяє міський бюджет і 30% повинен учасник конкурсу залучити 30% коштів. Для ОСББ житлово-будівельних кооперативів виділено на номінацію 90 тисяч гривень. Це максимальна сума, яку може отримати проект. Для закладів освіти передбачається цього року на проект 35 тисяч, для закладів культури 20 тисяч і для громад сільських рад міських 80 тисяч на один проект. Заявка не є складною. У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника вчора презентували талісман вишу. Це карпатська рись. За словами ректора Ігоря Цепенди, кожен факультет матиме свою рись. Книгу «Чужі гріхи» сьогодні презентуватиме письменниця Тетяна П'янкова. Розпочнеться захід о 18-й годині у книгарні «Є». Модератор заходу Василь Кузан. Це книга в першу чергу про людей. Це книга про те, як далеко може зайти людина у своїх бажаннях, в тому числі і у бажанні помсти. Це книга про гріхи, про те, що всі люди грішні, і про любов, безперечно, тому що всі мої книги про любов. Це поки всі новини. Наступний випуск дивіться вже о 8:30. Залишайтеся Суспільним.